Лицом к стіні. Раніше до жовтневого відділення поліції звернулася жінка, яка повідомила, що її неповнолітню доньку на вулиці зґвалтував невідомий хлопець. Правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий за скоєння грабежу 29-річний чоловік. Він сказав, що хочу зайнятися сексом. Вона відмовилася, вона почала бити мене. Я раза два ударив її теж, відвів її в сторону. Сказав, що хочу зайнятися з нею сексом, якщо вона не займеться зі мною, я її вб'ю. Насилля чоловік скоїв на підпитку. Після зґвалтування ще й пограбував жертву, заволодів її телефоном. Слідственним відділом Октябрьського відділення поліції в єдиний реєстр судебних розслідувань внесені статті 152 Уголовного кодексу України «Ізнасилування» і стаття 186 Уголовного кодексу «Грабеж». Насильнику неповнолітньої дівчини загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі він знаходиться в слідчому ізоляторі. Юлія Ковбей, Володимир Павлов, Вісті.